Народні депутати збирають собі армію не бойовиків, а помічників-консультантів. Їх, у деяких нардепів, аж 31 людина. Хтось із них піклується про зовнішній вигляд народного слуги, хтось працює над документами. Оля, кави. А хтось виконує замовлення. І найголовніше, хто з вас краще всіх піклуватиметься про любого депутата, той отримає, о, дякую, Стас, квартиру, машину і навіть місце в парламенті. Ось, наприклад, на джипі за 100 тисяч приїздить на роботу народний депутат Олена Бондаренко. Колись допомагала спілкуватися із журналістами колишньому міністру інфраструктури Борису Колеснікову. За свої лічені появи у парламенті народний депутат Сергій Кить запам'ятався лише годинником. Але яким? За 650 тисяч євро. Він колишній водій мільярдера Ріната Ахметова. Сьогоднішній нардеп Олександр Пресман – теж колишній помічник депутата. Нічого не сьогодні, що є? Все. У всіх цих людей в біографії спільне речення – був помічником. І це далеко не весь список. Сотні колишніх парламентських прислуг сьогодні стали мільйонерами, найвпливовішими людьми і отримали змогу диктувати українцям нові закони. Бажаючих стати помічником утричі більше, ніж самих народних депутатів. Наші народні слуги за законом самі можуть мати 31 такого слугу. Верховна Рада. 10 ранку. Під стінами чекають на своїх депутатів помічники-чоловіки. Помічник народного депутата України. Покажи посвідчення. Помічник. У той же час всередині парламенту, наче симпатичні хвостики за народними обранцями з документами, бігають жінки-помічниці. У мене 4 штатних і, наверное, чоловік 20 позаштатних помічників. Я маю 4 помічники. Напомаджені, сукні вище колін і декольтовані. У молодих депутатів помічниці молодші, у старших, звичайно, досвідченіші. Усі як одна кар'єристки, але вони про себе ні пари з вуст. Лише одного разу колишній депутат не витримав і зізнався на всю країну. Окремі депутати якимось своїм там, ну, довготриваючим повіям, скажімо так, чи коханкам, також давали посвідчення помічників народного депутата України. Ми дуже хотіли поспілкуватися з помічниками, але без волі депутатів вони навіть не говорять. Чи ви помічниця? Скажіть, будь ласка. Але деякі під пильним наглядом зізнаються, що посада помічника – злітна смуга для отримання мандата. Я думаю, що в майбутньому, якщо Бог допоможе. І тільки якщо камеру не видно, можна зізнатися, що серед помічників є і родичі. У мене 3, з якими помічники дуже сильні, хлопці. Одна невестка моя, тому що вона юрист і рухається. Ну як, кому допомагати, да? Дітям, це правда? І кожен місяць на всіх депутатів 8 мільйонів 880 тисяч. 107 мільйонів гривень на всіх помічників на рік. Олександр Волков теж має помічників, але про них нікому не розповідає. Я не зразу послати, або постійно. Але колись, позбавлений хороших манер чи вдало їх приховуючи, Олександр Михайлович теж був помічником. На ексклюзивних кадрах, якщо придивитися, можете помітити, він поруч з другим президентом України. Мене визвав, сказав, Саша, якщо хочеш працювати в адміністрації президента, от я пропоную тобі бути моїм помічником. Вже сьогодні депутат має гектари землі, може собі дозволити полювати на різних континентах, жити в шикарній віллі і володіти колекцією зброї вартістю більше мільйона доларів. Хто б тоді міг подумати, що вакансія помічника може обіцяти такі перспективи? І ми їм покажемо. А ось ще не менш заможний і не приховує цього одеський депутат Олександр Пресман. Я дуже горжусь тим, що я був помічником народного депутата України. Така гордість, звичайно, має підґрунтя. Вчора прислуга, сьогодні депутат з власним дорогезним автопарком. У мене багато машин. Одна із найкращих машин – Майбах. Майбах? Так, звісно, так. А що, які? Які ще машини? Ну, у мене є машина, у мене 4 дітей, мені треба обслужувати сім'ю. Мерседес бронірований. Звичайно, тепер депутати переконують, їм не доводилося тоді носити за кимось сумки чи відчиняти двері. Вони вірно пахали на благо своїх керівників і навіть не мріяли про казкове багатство. Але часи змінились, і ось сьогодні носять сумки уже за ними. І двері їм відчиняють. І на зарплату цій прислузі країна платить якихось там 107 мільйонів на рік. А можливо, це хвороба?
Потребность в помощниках и в большом количестве помощников наверняка связана с детскими какими-то мечтами. Внутри есть некие занозы или некая рана или некий изъян. Вот что-то такое, что мне больно было в свое время быть там, ну, чьим-то помощником, чьим-то службой. Звичайно, серед помічників є і світлі голови, але переконатися в цьому заважає лікування можливих дитячих ран народних депутатів.